О 6 ранку у Дніпрі горів торгівельний центр. Замкнуло електрику в ескалаторі на першому поверсі. Через сильний дим у супермаркеті застрягли 8 людей, ще 7 у кінотеатрі. Таку легенду весь ранок відпрацьовували рятувальники. Навчання проводили у максимально реальних умовах. Вивели з десяток техніки та майже півсотні пожежників. І навіть дим, який заполонив увесь другий поверх, був справжнім. ДСНСники розгорнули рукава і евакуювали людей за допомогою автодрабини. Деталь – далі гасили пожежу. Відтак підсумовували завдання, виконали на 100% і навчання пройшли вдало. Було задіяно 9 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 45 чоловік особового складу. Задумом даних навчань було виникнення пожежі на першому поверсі та сильне задимлення другого поверху.